Доброго дня. В ефірі телевізійний парахіальний огляд. Проект інформаційної служби Одеської єпархії Української православної церкви. Якими подіями було наповнене життя православної Одеси за минулі дні? Ви дізнаєтеся в найближчі півгодини. В день свята Покрови Пресвятої Богородиці митрополит Одеський Ізмаїльський Агафангел очолив урочисте богослужіння в Свято-Покровському скиту в селі Мирянівка. 13 жовтня владика Агафангел відвідав місто Чорноморськ, де звершив чин освячення храму на честь Георгія Побідоносця, а також чин закладки нового храму на честь Миколая, архієпіскопа Мирликійських. У Свято-Успенському чоловічому монастирі молитовно попрощалися з почилим у Господі старцем схієгуменом Амфілохієм Синіцаро, одним з найстаріших насильників обітелі. Чотирнадцятого жовтня, в день свята Покрови Пресвятої Владичці нашої Богородиці і Преснодіви Марії митрополит Одеський Ізмаїльський Агафангел очолив урочисте богослужіння в Свято-Покровському скиту в селі Миринівка, а також звершив там закладку літнього храму на честь Тихвінської ікони Божої Матері. Про свято в скиту детальніше розповідає наш кореспондент. Історично складається, що для Одеської єпархії Свято-Покровський скит стає по-особливому святим місцем. Це місце, яке Пречиста обрала своїм будинком. Місце, де вона являє віруючому народу допомогу і духовну, і тілесну. Тут і храм, прикрашений стараннями митрополита Агафангела, тут і святе джерело, де подружні пари, які не мають дітей, просять благословення Пречистої на народження і гідне в християнському дусі виховання дітей. Тут і чудотворні ікони, написані та привезені з Афона. Тут нарешті будується зусиллями Одеської єпархії перший в Україні православний хоспіс Покров, який буде фізично та духовно підтримувати тяжкохворих людей. Дійсно, на березі Хаджибейського лиману Свято-Покровський скит молиться, проповідує, зростає духовно та разом з тим архітектурно-ландшафтно. В день свята Покрова Богородиці митрополит прибув в скит для звершення божественної літургії заради принесення Богу та тієї, яка щодня нас зберігає, подяки та хвали. Владичко наш любий, ми раді вас вітати на Богородиці світла у святі. Хай Боже дарує вам довгі її та вдячних нащадків ти будете родити. На свято також привезена чудотворна Каспарівська ікона Богородиці. У День Покрови Божої Матері ми знову та знову згадуємо про те, як коротко, але так виразно описано в Писанні «Життя Пречистої». З усіх біблійних віршів, присвячених Божої Матері, до нас через століття доноситься тихий, лагідний її материнський голос, сповнений невимовною любов'ю, миром, співчуттям та милосердям. Неможливо переоцінити роль Богородиці в долях людства. Як при земному житті, так і зараз Божа Матір являє нам свою благодатну допомогу, споруджує нас з глибини гріха та покриває святим амофором від усякого зла. Божа Матір безмірно любить, вона не залишає людей без надії на прощення найтяжчих гріхів. І тільки тоді ми знаходимося в безпеці, в огорожі її материнської любові, коли віддаємо своє життя в руки Божі, всім серцем сподіваючись на невпинну дію Божої всемогутності та любові. У сьогоднішній день, той день, який зібрав нас тут, в цій святій і чесній обителі, посвященій покрову Пречистої Божої Матері, каждый из нас сподобится в тишине, в глубине, в благодати сердечной увидеть и почувствовать это небесное заступничество Божьей Матери. Після закінчення божественної літургії була звершена хресна хода до місця будівництва храму на честь Тихвінської ікони Божої Матері. Пресвятая Богородиця, Пресвятая Богородиця. Тут митрополит звершив чин закладки храму. Там буду прямо масло.
И сегодня, после завершения божественной литургии в главном храме обители, мы прибыли сюда на место, где заложили основание, положили камень в основание нового храма в честь Тихвинской иконы Царицы Небесной. И вот всегда говорят, что очень хорошо и прекрасно находиться под чьим покровом. Но особенно всегда радостно быть под покровом матери, родной матери. Но у всех у нас есть общая Божия Матерь, которая является для каждого человека родной, близкой, потому что она всегда слышит наши молитвы. Когда мы обращаемся к ней с какой-то просьбой, мы всегда получаем помощь, и мы всегда получаем ответ на наши молитвы. Несколько лет назад при основании монастыря я заказал икону Тихвинскую. Там, в Тихвине, была написана она, там на первом подлиннике освящена, и прибыла к нам в обитель, установлен там в одном из первых киотов напротив Виверской иконы Божьей Матери, которую первый я привез с Афона в 15 году. Наша обитель была основана в честь Тихвинской иконы Божьей Матери 4 года назад. За это время на этом месте, пустом, забытом, где перекати поле, где ничего не было, мы устроили вот этот земной рай, небо на земле, построили здесь часовню скорбящих радости. Здесь много икон привезли с Афонской горы, все царицы, отрады, утешения, Иверская, спасителя мира, который более 100 лет находился в нашем городе, икона преподобного Серафима. Это великая радость, это торжество, это величие самой Пречистой Богородицы, которая возлюбила это место и сама основала на здесь храм. Основание храма Покрова Божьей Матери тоже связано, когда в 2004 году ехали обозы, грузовики везли товары, и вот напротив этого места они остановились, заглушились моторы, а на небе появилось яркое сияние. И тогда мы решили, что это благословение самой Божьей Матери. В образе Пречистой и построили храм, который стал украшением этого селения, маленького, украшением этой земли и украшением нашего региона и нашей церкви. Здесь не просто красиво, здесь вы душевно и духовно будете отдыхать. Получите благословение Святого Храма и Матушки Пресвятой Богородицы. Всем желаю добра, счастья, духовного роста. Эту радость передать невозможно на словах, и надо прочувствовать просто. Прочувствовать всем сердцем, всей душою. И благодарю Господа, что сподобил мне Господь приехать сюда, в Мариновку, и отпраздновать этот праздник. Здесь много любви человеческой вложено в этот малый участок. И эта любовь побуждает других объединиться вместе для того, чтобы быть едиными и едиными устами славить Святое Имя Троицы, насущной и животворящей нераздельной. Тринадцятого жовтня владика Агафангел відвідав місто Чорноморськ, де звершив чиносвячення храму на честь великомученика Георгія Побідоносця.
Новозбудований Дім Божий в цей день став місцем звершення недільної літургії. Освячення храму – це завжди знакова подія для людей, що ведуть церковне життя. Храм як споруда – місце проведення різних богослужінь, головним серед яких є літургія. З цієї причини для християн храм є домом Божим. Не в буквальному розумінні, звичайно, адже Господь абсолютно духовний, але в символічному сенсі. 13 жовтня митрополит Агафангел звершив чин освячення храму на честь великомученика Георгія Побідоносця в місті Чорноморську. Чин освячення – рідкісне богослужіння. Під час нього можна побачити, як виготовляється престол – місце здійснення Євхаристії. Потім на престолі звершується перша божественна літургія. Саме на цьому спеціальному місці в храмі відбувається диво Євхаристії. Вперше здійснене Христом на таємній вечері, воно по його заповіту повторюється щоразу під час літургійної молитви. І Євхаристія – це найголовніше таїнство церкви. Заради її здійснення і створюються храми. Це саме високе благословення, перше, і ми прийняли тут тіло і кров Господа нашого Ісуса Христа, восстановлення віков вже свіше, і стали наслідниками нової Пасхи, якою є Господь наш Ісус Христос. З самої давнини храми служать християнам місцем зборів на молитву, місцем особливого спілкування з Богом. Вони завжди символізують певний зв'язок з Небесною Церквою, з Царством Небесним, з духовним світом і вічним життям. У ході архіпасторського візиту до міста Чорноморська митрополит Агафангел звершив чин закладки нового храму. У недільний день православні християни на чолі з правлячим архієреєм звершили особливе чинопослідування, про яке ми коротко розповімо в наступному сюжеті. Чин освячення місця під майбутній храм – це найперший етап творення церковної споруди, звернення до Господа з проханням, щоб він справу людських рук, що здійснюється в Божу славу, благословив. І ангел всегубительний, і вся супротивні сили да відступить від нього, як от твоєї держави, твоє царство і сила слава, великого Бога і Спаса нашого Ісуса Христа, нині і присно і во веки віков. Амінь. Під час такого богослужіння використовується і освячена вода, як видимий символ невидимої дії Божої. Також в фундамент майбутнього храму вкладається спеціальна капсула з пам'ятною грамотою. Цей храм буде освячено на честь одного з найвідоміших християнському світу святих – архієпископа Миколи, званого чудотворцем. Ніколи, ніякий день, на день празднення святого не буває стільки людей, скільки на праздник святителя Христова Ніколая. І святая церква встановила йому дважды в году, весною і в декабре, совершати пам'ять, і кожен четверг неділі вместе з апостолами. Він заслужив за це своїми трудами і прежде всего молитвенним подвигом. Він от юності возлюбив Христа і воссідався Христом в житті своєї. І честь його була свідчитися істини, яка перебуває в веках. Православні християни традиційно починають будь-яку справу з молитовного звернення до Бога. В цьому і суть чину заснування церкви, як він називається в богослужбових книгах – випросити благословення на відповідальну справу створення храму. 11 жовтня в Свято-Успенському монастирі молитовно попрощалися з почилим у Господі преснопам'ятним старцем схієгуменом Амфілохієм Синіцару, одним з найстаріших насильників святої обітелі Богоматері, якого на 88-му році життя Вседержитель Господь покликав в своє небесні селище. З почилим старцем прийшли попрощатися одесити і паломники з ближнього зарубіжжя. З благословення правлячого архіпастиря Одеської єпархії, високопреосвященнішого владики митрополита Агафангела, з упокійним богослужіння очолив вікарій єпархії архієпіскоп Відіопольський Аркадій. Час тече, ніби річка. Дні минають, немов година. Людина палає, як свічка. Вітер дмухнув і згасло.
Ці прості, але таємничі слова, сповнені глибинним сенсом всього земного буття людини, часто любив повторювати своїм духовним чадом пріснопам'ятний старець Свято-Успенського Одеського чоловічого монастиря схієгумен Амфілохій. Молитовна мелодія, люблячого серця якого перестала звучати після тривалої хвороби на 88-му році життя. Всі, хто знав батюшку, пам'ятають його ніжний дитячий погляд, душевну простоту і надзвичайну строгість до себе в аскетичних подвигах чернечого життя. Будучи немічним тілом, отець Амфілохій був сповнений особливої сили духу, постійно перебуваючи в молитві, часто сповідаючись і причащаючись святих Христових тайн. Віруючи тонко відчувають, коли у вічність йдуть такі люди, здається, що небо темніє, а земля сиротіє. І сьогодні ми проважаємо його останній путь, скорбімо про те, що уходить епоха, уходять ці старці, які молитвою підтримували всіх нас. Но надіємося, що вони уходять тільки тілом. Души їх все равно живі, вони все равно знаходяться в цих обителях, вони все равно моляться об этой обителі, где подвязались, начиная, наверное, с преподобного Ухши, который здесь молился и ныне присутствует святыми мощами в этой обители. Их молитвенных подвиг продолжается дальше об этой обители, о всех духовных чадах, которые его любили. Синіцару Спиридон Миколаєвич, так звали отця Амфілохія до прийняття чернечого постригу. Був уродженцем Молдови і походив з простої селянської родини, де йому і були прищеплені перші перлинні зерна православної віри. Ще з раннього дитинства майбутній старець втілював у життя заповідь Христа Спасителя про любов до ближніх, розділяючи з батьками великі зусилля селянського життя. Після навчання в сільській школі і служби в армії отець Амфілохій вирішив відмовитися від світу і повністю присвятити себе служінню Богу. Чернечий хрест старця почався в далеких степах Бесарабії. Такий в Молдавії монастир Жабка, селення називається Жабка. І так монастир отримав названня. Таке місто дуже красиве, приємне. На берегу Дністра, вокруг сад і з іншої сторони гора. И в этот монастырь его приняли, но в качестве рабочего. Он был мастером на все руки, золотым человеком. Если он взял стеклорез, то одним размахом вот так круглое стекло на церковные окна резал. Никогда не портил стекло. И он делал рамы, он перекрывал крыши. Что ему не предложили, во всем разбирался. Он строгий, жизнь был, ну и добрый, и всегда людям навстречу, да, шел, подсказывал, помогал людям, как спасаться в настоящее время. Ну как, он говорит так, надо так кушать, чтобы не умереть, а работать, чтобы не уснуть. Згодом сама Цариця Небесна, Пресвята Владичиця Богородиця, зволила батюшки прибути в Одесу, де йому було приготовано прийняти равноангельський спосіб життя в Свято-Успенському Одеському монастирі. Високопреосвященніший митрополит Одеський і Херсонський Сергій Петров здійснив чин чернечого постригу над майбутнім старцем. Так народився монах Єфімій, якому в подальшому Господь благословить задягнутися в світлу ризу подвигу схими. Останні дні, важко хворіючи, старець провів у монастирському лазареті, до тих пір, поки Господь не покликав його в свої небесні селища. Когда-то ще лет 8 назад или 9, коли тільки прийшов в монастир, я з ним познайомився, він мені сказав і показав, от я вже собі зробив гроб. Говорю, батько, так що, вже можна? Він говорить, ні, ще креста собі не зробив. Ну я тоді це восприйняв в тому плані, що ще не випилив собі із дерева, ну, когда увидел его мучения, вот последние, те болезни, которые не терпел, я понял, что он имел крест, который, ну что он еще не перетерпел все мучения, еще не распялся Христу. Даже последние слова, которые я от него слышал, были подобны, как Христос сказал на кресте, я жажду, так и он сказал, дай мне воды. То есть это последние вот слова, потом он впал в забытие. Но я подумал, что он еще спит, у него часто было, он как феникс иногда восставал, вроде больной, а потом встал, бодрый и ходит. То есть я начал, как обычно, делать свои хозяйственные дела, стал читать правила.
Но потом я заподозрил, что что-то не так, то есть я уже не смог привести в сознание. И во время чтения молитвенного правила он так вздохнул, и все, я у него пощупал пульс и уже как бы не нащупал. Для меня лично он был великим человеком. Почему? Потому что его молитвы меня всегда поддерживали, его наставления, его любовь отцовская, отеческая всегда воодушевляла меня. Он учил все в простоте, все совершать в простоте, не искать чего-то вот мудреного, не искать чего-то высокого, где просто там ангелов состо. Как говорил и отец Амфилохий, так говорил и отец Иона преснопамятный. Поэтому дай Боже, чтобы нам достигнуть вот этой простоты, дай Боже, чтобы нам достигнуть хоть немножечко того, чего преуспел блаженного покоя старец Амфилохий. Когда я оканчивал духовную семинарию, я пришел к отцу Амфилохию, он тогда очень сильно болел. Я спросил у него, как мне быть. Мне хотелось монашество, я хотел поступать сюда в монастырь. Я спросил у него: «Батюшка, что вы мне благословите, что вы мне посоветуете?» Он взял табуретку, склонил голову и начал молиться. Потом сказал мне: «Не спеши». И вот эти слова «не спеши» насколько врезались мне в мое сердце, в мою душу, что я начал думать, я начал прислушиваться к его словам. Он сказал: «Я буду молиться Богу, а ты не спеши». Вот. Дальнее потом я встретил мою жену, матушку, мы с ней поженились. Вот. И по молитвам отца Амфилохія я прийняв сан. Якщо хочеш жити легко і бути з Богом близько, тримай серце високо, а голову низько, заповів своїм духовним чадам пріснопам'ятний старець Амфілохій. Для багатьох віруючих розлука з батюшкою є великою втратою, пам'ять про якого назавжди залишиться жити в серці кожного. Сьогодні, проходячи новий благодатний шлях сходження до Царства Небесного, отець Амфілохій знову продовжує підносити свої молитви до Божого престолу про всіх віруючих людей, просячи і нас не забувати його, і в молитви своїх поминати смиренного старця. У Свято-Троїцькому соборі 3 жовтня Одеса прощалася з Оленою Ватан, художницею, поетесою, яка все життя прожила без рук і ніг. При цьому була активною прихожанкою Православної церкви, паломницею по всьому світу, легендарною світлою людиною. Спогадами про Олену в нашому сюжеті діляться одесити. Хоча я навіть не розумію, чому чоловіку не подобається чоловік. Якщо Господь створив чоловіка, так любіть друг друга. Вроде бы даже по внешнему виду уже люди пугаются и называют: «О, Боже!» и «Ой, прости!» Так смотрю на них, чего они такого начали у меня пугаться. Я ведь такой самый человек, как и все. Мы вдячні колегам за фільм, кадри з якого показуємо. Тому що тепер Олена пішла. І знайомі слова «Світла пам'ять про неї залишиться» звучать як ніколи по-справжньому. Вона всім запам'яталася такою – маленька Леночка з величезною життєвою силою всередині, з безперебійним джерелом світла в душі, яке відчував кожен, хто знаходився поруч. Вона завжди здавалася дивною гостею у цьому світі. 3 жовтня в Свято-Троїцькому соборі Одеса прощалася з Оленою Ватан, художницею, поетесою, актрисою, яка все життя прожила без рук і ніг. При цьому була православною паломницею по всьому світу, активною прихожанкою церкви. Она всегда приходила, и практически ежедневно с дежурными священниками она совершала параллельно свое служение. Многие люди по смирению, скромности и, может быть, по недопониманию не всегда доходили даже до священника, люди, впервые вошедшие в храм. Они иногда стеснялись что-то спросить, им казалось, что священнослужитель будет сильно строг или скажет им что-то такое, что они не могут исполнить, но проходя мимо Леночки, которая сама к ним приходила, сама спрашивала, сама утешала, они уже понимали, что церковь – это не судилище, церковь – это врачебница. Олена Ватан приходила втішити, хоча у неї не було ніг, і простягала руку допомоги, хоча не було долоньок. Придумавши спеціальні кільця, Лена багато малювала. Ще керувала виставковим залом в будинку з ангелом. В театрі зіграла роль душі Степана Разіна, яку теж четвертували, як і самого бунтаря.
З Оленою зустрічалися народні артисти і президенти і не могли зрозуміти, чому співчуття і жалість – це зовсім не ті почуття, які викликає спілкування з Оленою. Удар укріплення в вірі, даючи якісь сили чоловіку побороти, може бути, ту подавленість, яка в настоящий момент є. Тому що, глядя на неї, человек становился сильнее, потому что смотрели, мы разговаривая с ней, общаясь с ней и глядя на нее, мы понимали, что мы-то физически сильнее, мы должны быть духовно сильными. Вот именно вот это вот какой-то такой посыл силы она давала. Она была просто ангелом. Вот с ней как с ангелом разговаривали. Это так. Мне кажется, это все духовный вот такой удар ей, да, потому что, мне кажется, это нереально, не иметь пальчиков и уметь так и нарисовать. Как бы я сама хожу, училась в художественной школе, и как бы я могу судить о ее рисунках, а она как бы и не училась, и у нее был такой духовный дар. Но глядя на то, что она умеет и рисовать, и писать, и она всегда жизнерадостна, она такая веселая, она говорит, а я такая простая, со мной легко познакомиться. Вы знаете, с ней было просто, вот и подойти просто, и когда ты не пришел, она всегда была в этом храме, и ты понимал, что, знаете, как маленький твой ангелочек. Мы ее будем тоже каждый год вспоминать, потому что она очень светлый человек, и когда мы ее видели, она всегда улыбалась, и если, я уже сказал, у кого-то какие-то болезни, они отступали, потому что что наши болезни по сравнению с тем, какой подвиг сделал этот человек. Коли Олена народилася, медики сказали батькам, що вона мертва. Однак особлива дівчинка вижила і дитинство провела в інтернаті. Згодом вихователі знайшли батьків, написали їм, і батьки забрали Олену додому, коли їй було вже 17 років. У ангела з кульковою ручкою, як називали Олену, непроста доля. Але життя дане не для того, щоб скаржитися, говорила Олена, і пірнала з аквалангом під воду. Олена малювала ангелів і роздавала знайомим. Завдяки ангелам люди вірять в Бога, а дивлячись на мене, вірять в себе. Дітки її, от як от облепливали, мама не могли оторвати. Вона їм голос міняла, щось там говорила, якісь пісеньки пела. Вони не могли від неї просто відійти. Мами там вже відтягують цих дітей, да пойдем. А діти возле неї, от як голуби воркують. От вона нарисувала моїй внучці от такі от рисуночки. Ми святкуємо покрову Пресвятої Богородиці Діви, згадуючи її преславне явище у Влахернському храмі, бачене святим Андрієм і Епіфанієм. Ми святкуємо, підносячи подяку покровительки нашій за її велике милосердя, явлене народу християнському, і старанно молимо, щоб вона і зараз, і завжди молитовно протягувала нам, тим, хто шукає її покрову. Молимо тому, щоб з її покрову нам, постійно прогнівляючим Бога, неможливо було б жити. Багаторазово грішачи ми підпадаємо багатьом покаранням, за словом псалмопівця, «многі рани грішному». Ми би вже загинули за свої беззаконні, якби за нас не заступалася премилостива володарка. А ще би ніби стояла молящі сія предстательниця, хто би нас ізбавила від ліких бід, хто ж би сохранив донині свободне. Але ми маємо пречисту Діву Марію, на неї ми сподіваємося, до неї вдаємося. Під її покровом і влас глави нашої не загине». Як тільки ми з розчуленням станемо взивати словами царя Давида. «Покрий нас покровом Твоїм, покровителька наша, пречиста Діва, в день зол наших покрий нас». На цьому наш випуск добігає кінця. Нагадаю, що 23 жовтня відзначається день прославлення святого Гавріла Афонського, чиї мощі спочивають у Свято-Ільїнському монастирі Одеси. 25 жовтня – пам'ять Єрусалимської ікони Божої Матері, а 26 жовтня – пам'ять Іверської ікони Богородиці. З 19 до 28 жовтня на території Свято-Іверського Одеського чоловічого монастиря діє Святково-Іверський ярмарок. Про ці та інші події ми розповімо в наступних випусках телевізійного єпархіального огляду. На все вам добре!